Хмельницька гімназія номер 1. У суботу учням цієї школи на 5 хвилин скоротили уроки. Те, що в країні економлять газ, у навчальному закладі відчули. Як на мене, то було холодніше. Ну, і значно холодніше. Я от вгорші, я ще шарфом накривалась поверх. Вчора у класах було більше 20 градусів тепла, сьогодні – 18, каже директор гімназії Святослав Ратушняк. Температурний режим знизили до мінімально допустимого. А ще вчителі заздалегідь просили батьків вдягнути дітей якомога тепліше. 18 градусів, тобто це та межа, менше якої, відповідно, навчання не повинно бути. Тому сьогодні навчання відбувалось в повному режимі, діти були в школі. Більше того, протягом вчорашнього дня ми інформували батьків і через соціальні мережі, і безпосередньо через класних керівників, з чим пов'язана така ситуація. У Хмельницькому з 39 шкіл і 40 садочків не закрили жоден заклад, хоча майже всі опалюються централізовано. При цьому місто за останню добу на 16% зменшило споживання газу, констатує міський голова Олександр Семчишин. Це зроблено за рахунок 100% потужності по твердопаливних котельнях. Ми задіяли весь наявний резерв. У нас, знову ж таки, тільки дві школи мають свої індивідуальні котельні. Це 13 і 23 книжківці і Лєзнєво. Всі інші використовують централізоване опалення, і наші котельні його наразі забезпечують. Загалом в області 372 освітніх заклади тимчасово призупинили роботу через нестачу газу, заявив директор департаменту освіти Олег Фасоля. Це 237 шкіл, 134 садочки і поки що один виш – Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Решта працюють у звичному режимі. Навчальний процес буде продовжений в Ізяславському, Новоушицькому, Полонському районах, у містах Славуті, Старокостянтинові, Нетішині. Буде продовжено у навчальних закладах об'єднаних територіальних громад Полонської, Летичівської, Меджибірської, Ганопільської, Китайгородської, Понінківської. Зараз на Хмельниччині не працюють 462 школи, частина досі не відновили навчальний процес через підвищення захворюваності на грип та ГРВІ. Вікторія Паламар, Ірина Ріон, Юрій Чорний та Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. П'ять сотень майбутніх абітурієнтів сьогодні безкоштовно тренувалися складати зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Навчали випускників, як правильно писати власне висловлювання. Учень Хмельницького НВК номер 6 Антон каже, до ЗНО почав готуватись з початком навчального року, а на тренінг прийшов, аби здобути нові знання. Я ходжу до репетитора, займаюся додатково і майже на кожне заняття я пишу твір. А прийшов я тому, що я хочу, якби, посилити свої знання і натренувати написання власного висловлювання. Процентів 50, я впевнений, що я здам ЗНО на середній бал. Ольга спеціально приїхала з Чемеровецького району, аби взяти участь у пробному занятті. Дівчина планує вступати до медичного вишу. Підготовка до зовнішнього є досить важливим питанням, і тому ми цілою командою сьогодні вирішили приїхати, проконсультуватися, попробувати те, що треба підівчити ще до зовнішнього. Власне висловлювання – це третій і останній блок у тестовому зошиті з української мови та літератури. За це завдання випускник максимально може отримати 20 балів. Оцінюємо ми за шістьома критеріями за змістом, і за зміст учасник може набрати 12 балів. Це тез, аргументи, приклади, висновок, логічність і послідовність. І ще восьма балами ми оцінюємо мовленнєве оформлення власного висловлення. Тому в сумі це 20 балів. До 30% балів на тестуванні з української мови та літератури абітурієнти втрачають саме через невиконання творчого завдання, каже директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко. Коли ми звернули увагу, що 15% випускників 11 класів Хмельницької області здають чистий бланк, ми активізували роботу над даною темою, і в минулому році у нас цей відсоток був біля 7%. Сьогодні ж майбутнім випускникам на тренінгу пояснювали тонкощі виконання творчого завдання. Потім учні випробували отримані знання на практиці. Працювали з ними спеціалісти кафедри української мови Хмельницького національного університету. Діти зараз отримують бланки А і чернетки свої з номером, з кодом. Фактично вони напишуть, здають нашим викладачам, викладачі перевіряють. Ну, термін перевірки трошки буде затягнеться до 2 тижнів по номеру того бланка Б, вони отримують результат на інтернет-сторінці Хмельницького національного університету.
Реєстрація ж на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання триває. Подати документи можна до 19 березня включно. Запрошення перепустки із зазначенням часу та місця проведення тестування майбутні випускники отримують на своїх інформаційних сторінках до кінця квітня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. «Чоловік про жінку» – так називається виставка львівської фотографки Інни Шинкаренко, яку вона привезла в обласний художній музей. Ми бачимо 15 подвійних фотопортретів чоловіків, для яких Інна фотографувала їх спочатку у звичайній чоловічій сорочці, і вони мали проявити свою відвагу, мужність, силу. А для другого портрету жінка фотографувала їх уже у домашньому халаті, і так пропонувалося пригадати жіночі якості у собі. Не всі чоловіки погодились на її пропозицію проявити себе у двох образах – чоловічому і жіночому. За словами Інни Шинкаренко, робота над цим проєктом вимагала від неї нових підходів у роботі з моделями, тому у процесі зйомки розвивалася сама. Мені не хотілося нав'язувати свої якісь уявлення, мені, власне, було цікаво їхні. І, ну, звичайно, що це стало, ну, завдяки цьому це і було більш цікаво, ніж якби я просто говорила, ну, от зараз стань не так, а тут зараз стань не так. Інна каже, про епатаж не думала взагалі. Саме тому під час фотосесії не використовувала ні капелюхів, ні сукенок. Вона не ставила собі за мету перевдягнути своїх моделей у жінку. Її цікавило інше – що вони бачать у жінці. Всі такі аксесуарні моменти, я їх виключила. От, тобто це був халат, це була хустка, яку вони могли там одягнути, як хочуть. Тут, наприклад, петлюк мені закрутив і так. Це було, власне, теж їхнє бажання, їхній хід, і то, як вони це робили, це теж говорило багато чого про цей образ. Віталій там Кростинський, руки в боки. Тобто це було абсолютно його інтерпретація. І потім, коли вже на виставці його дружина побачила це зображення, вона сказала: «Віталій, ну хіба це я? Я ж так не стою». За словами фотографки, цим проєктом вона також хотіла показати, що чоловіки переживають такі ж емоції, як жінки, просто часто їх ховають. Дуже цікаво взагалі, ну, подивитися, можливо, знайти для себе щось, можливо, цікаве, знайоме стосовно своїх друзів, знайомих. «Який я чоловік?» – написав під своїм фото Ярко Філевич. «Коли мені сумно, то плачу, коли злий, то кричу. А яка я жінка? Істерична лесба з жахливим характером». На запитання, як чоловіки відреагували на кінцевий результат, Інна Шинкаренко каже, як і властиво чоловікам – стримано. Виставка буде діяти в обласному художньому музеї до 22 березня. Наталя Захарчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Хмельницький міжнародний фестиваль «Камерфест» продовжує відкривати маловідомі імена. Фортепіанні концерти Сергія Борткевича прозвучать у неділю у виконанні Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії. Солісти Євген Левкулич – Україна, Алія Акбергенова – Україна, Австрія та Павло Гінтов – США. Другий концерт взагалі особливий, тому що був написаний на замовлення відомого австрійського піаніста Павла Вітгенштейна, котрий втратив праву руку під час Першої світової війни і грав тільки репертуар для лівої руки. Тому цей концерт особливий, він дуже складний і технічно, і це дуже великий твір, він триває близько півгодини. І протягом цих півгодини піаніст постійно має грати однією лівою рукою. Катерина Рогачевська розшукує свою 23-річну дочку Світлану. Дівчина вчора пішла з дому погуляти та вже добу не повертається, каже мати. Комсомольський парк, Шевченка, по центру, туди до вокзалу, там родинний затишок є, туди далі. Ну, так де вона може бути? В більшості так, в центрі. Ну, може кругом бути, по всьому городу. Світлана Рогачевська перебуває на обліку в обласному психоневрологічному диспансері та зараз приймає психотропні ліки, каже її мати. Тому поведінка дівчини може видатися дивною. Раніше находили постійно, і в час ночі находили. На лікування зразу завезли. І це починається вже з січня місяця, і так загострюється стан. Мешкають Рогачевські у Хмельницькому. Мати просить усіх, хто бачив її доньку, повідомити на номер 102. –
Малогабаритна квартира у середмісті Шепетівки. Опалення тут з'явилося на 3 тижні пізніше від запланованої офіційної дати. Замість 23 жовтня – 13 листопада. Господарка оселі Валентина Кравець – одна з 2 позивачок, які у листопаді звернулися до суду про відшкодування їм моральної компенсації за несвоєчасне теплопостачання від товариства Шепетівка «Енергоінвест». У мене було 10 градусів, жіночки, он було 9 градусів в хаті. У мене було 10, бо в мене ото як сонце світить, в неї там сонце не світить, то від мене як не палили. Олександр Кондратюк – чоловік 2-ї позивачки Ольги Шпортун та представник 2 жінок у суді. Шепетівчанин розповідає, ідея шукати справедливості виникла тому, що через холодні батареї змушені були мерзнути у квартирі та витрачати кошти на додатковий обігрів. Перед зверненням до суду, зізнається Олександр Кондратюк, довелося збирати стос документів. Да, я включав каміни, я плював на гроші, я використовував газ, використовував електроенергію. Таким способом ми зігрівалися. Я навіть брав довідку з міської ради про те, що в Шепетівці не сталося форс-мажорних обставин з травня місяця по листопад, що котельні не провалилися під землю. Вирок на користь позивачок про моральну компенсацію Ользі Шпортун та Валентині Кравець підтверджують у Шепетівському міськрайонному суді. Суддя-спікер Олександр Березюк зазначає, донині з таким позовом інші шепетівчани не зверталися. Шепетівським міськрайонним судом розглядалася цивільна справа за позовом Кравець та Шпортун. У цій справі 7 лютого було винесено рішення, яким цивільний позов задоволено частково, здійснено моральну шкоду по 500 гривень на кожного. 12 лютого був виповнений повний текст рішення, час на оскарження надається 30 днів. Тобто після 12 березня 2018 року, якщо рішення не буде оскаржено, воно вступає в законну силу. У тексті судового рішення йдеться про те, що представник теплопостачального підприємства ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» позовні вимоги не визнав. Дізнатися більше наразі не вдалося. У «Енергоінвесті» коментувати ситуацію відмовилися, посилаючись на те, що судове рішення ще не вступило у законну силу. Поки 2 позивачки чекають на моральну компенсацію, інша шепетівчанка Альона Подгурна демонструє наслідки затримки опалювального сезону. Каже, зараз не віриться, що влітку у цій кімнаті зробили ремонт та поклеїли нові шпалери. Сталося саме тоді, коли не було опалення, ми мерзли всі, тому що тоді було холодно, було дуже сиро, менше 15 градусів. Навіть з тим, що я включала УФО, воно просто так не обігрівало. Вже вони пообдиралися ці обої, тому що там далі, там повністю все з цим за диваном, воно все поотставало, воно просто висить. Я планую переходити на індивідуальне, коли в мене буде можливість, тому що це набагато дешевше буде і буде тепліше. Я собі буду сама контролювати, і я буду знати, за що я плачу гроші такі. Пані Альона стверджує, серед її знайомих шепетівчан є ті, хто, як і вона, планує у майбутньому переходити на індивідуальне опалення через острах пережити події осені 2017 року. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Віктор Бурлик проти облдержадміністрації. Депутат обласної ради, якого судять за хуліганство в ОДА, подав зустрічні заяви. Підготуємо надзвичайно багато позовів. Це і на обласну адміністрацію, і на завод «Темп», і Вищу раду правосуддя стосовно дій судді Дручкової, яка дала дозвіл на відвід судді Трембача. Я, чесно кажу, не літаю в ілюзіях того, що суд буде боротися проти адміністрації, проти цього тиску, але все, що можемо, ми працюємо в цьому правовому полі. Нині у Хмельницькому міськрайонному суді розглядаються 2 справи, де фігурує Віктор Бурлик, каже речниця Алла Плінська. Розглядається кримінальна справа по обвинуваченню Бурлика за статтею 296 частини 1, це вчинення хуліганства. Наразі підготовче судове засідання призначено на 30 березня. Також Бурлик звернувся до суду із позовом про визнання недійсним зберігання договору, який укладений між Хмельницькою обласною державною адміністрацією та заводом «Темп» стосовно зберігання контрольно-пропускного пункту. Наразі ухвалою судді дана позовна заява залишена без руху, оскільки вона не відповідає вимогам чинного законодавства і позивачу встановлено строк для виправлення недоліків. В юридичному відділі облдержадміністрації запевняють, підстав для визнання недійсним договору на зберігання контрольно-пропускного пункту наразі немає. Даний договір є дійсний, ні з ким не скасований. Його дія буде припинена тільки після того, як покладодавець, а саме завод «Темп»,
попросить нас повернути їм їхнє майно. Відсутність голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука на судових засіданнях у цій справі як свідка Валентина Людвік коментує так. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, саме статті 65 Кримінально-процесуального кодексу, свідком, як на чому наполягає сторона Бурлика, може бути тільки та особа, яка була дійсно присутня, яка може свідчити про те, що про ті події, які відбувалися. Оскільки Олександр Олександрович Корнійчук не був присутній під час вчинення правопорушення, тому він не зобов'язаний бути у суді, що й визнано судом. Право за позовною заявою про демонтаж контрольно-пропускного пункту у Хмельницькому окружному адмінсуді розглядатимуть 21 березня. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Патрульний і двоє очевидців, які проїжджали повз. Це свідки у справі секретаря Хмельницької міськради Михайла Кривака. Їх допитали, з'ясовували обставини затримання посадовця і чи справді, на думку понятих, він був у нетверезому стані. Щоби отримати повну інформацію про це, суд додатково звернеться ще й до наркологічного диспансеру, заявив суддя Володимир Навроцький. Висновку, який долучений до матеріалів справи, зазначено, що особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння, однак не зазначено саме міст алкоголю, який відсоток алкоголю є. Тому також тут зробить запит на акт самого огляду. Збиралися переглянути відео з нагрудних камер поліцейських, де зафіксований момент затримання Михайла Кривака. Але захисник підозрюваного Михайло Осташ заявив клопотання, щоб відео показали в присутності його підзахисного. Михайло Кривак зараз на лікарняному. Із 4 судових засідань у справі він не з'явився на жодне. За словами адвоката, Михайло Кривак лікується у стаціонарі. 19 березня суд знову слухатиме його справу. На це засідання посадовець прийде, заявив його захисник. Вікторія Паламар, Іван Мов. Чан, новини Поділля, Центр. У школу за місцем реєстрації. За новими правилами мають піти до школи першачки цього року. У нинішньому законі про освіту ввели поняття територію обслуговування. Відповідно до нього, кожна дитина має вчитись за територіальним принципом. Тобто у школі, що є найближчою. Директор департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Роман Миколаїв пояснює, усе, аби розвантажити школи центральних районів у містах. Власне, з 1 січня саме таким чином приймаються заяви всі загальноосвітні заклади загальної середньої освіти міста Хмельницького, але це не означає, що діти з інших мікрорайонів не можуть потрапити в школу там центральної частини. Хмельницька спеціалізована школа номер 30 знаходиться у мікрорайоні Виставка, хоч не у центрі, та завжди переповнена, каже його очільниця Інна Мудра. Нині прийом заяв до першого класу у закладі призупинили. На сьогоднішній день у нас 329 заяв. Вже офіційно прийнятих, зареєстрованих, які дітки, які хочуть навчатися саме у нашому закладі освіти. Заклад може помістити 150, ну максимум 160 діток, це 5 перших класів. На перевантаження початкових класів скаржиться і в Хмельницькій школі номер 27. За словами її керівника Павла Андрущука, до навчального закладу продовжують приймати заяви про зарахування не лише від жителів території обслуговування. Це не є обмеженням, щоб якісь діти з інших територіальних обслуговувань не могли навчатися в нашій школі. Ми так само і приймаємо дітей, які мають величезне бажання навчатися в нашій школі. На сьогоднішній день ми вже записали в середньому по 34 чоловіка. Хмельничанка Тетяна цього року у перший клас поведе свого сина. Каже, поряд з її будинком знаходяться 4 навчальних заклади. Школу обирала за відгуками. У будинку, де ми проживаємо, біля нього знаходяться 4 навчальних заклади. Коли ми, власне, надумали давати заяву про те, що будуть якісь території обслуговування, ми не знали. Тому обрали школу найкращу по відгуках. Але зараз сталося так, що наш будинок туди не відноситься. Але заяву в нас прийняли і сказали, в принципі, що ми будемо у черзі. Подавати заяви не за місцем прописки батькам не заборонено, наголошує правник Олег Літвін. Але у закладі їм можуть відмовити. Кожен громадянин України має право звернутися безпосередньо до найближчого навчального закладу для здобуття середньої освіти. Також може і бути відмова, але відмова має бути керівниками закладу освіти обґрунтована. Наприклад, це може перегруженість дітей в класах.
Територію обслуговування для кожного навчального закладу Хмельницького у міському департаменті освіти та науки розробили цьогоріч. Переглянути їх можна на сайті відомства. Тетяна Присикар, Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Володимир Паламар та Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. В Шарівці всім селом проводжали в останню путь загиблого на сході атовця Олександра Казмірова. Він помер у віці 21 рік у Харківському шпиталі від поранень. Його батько і тітка поїхали до Олександра, як тільки дізналися про його перебування в медичному закладі. Родичі були з ним понад тиждень та все сподівалися, що Олександр вийде з коми та виживе, каже батько Віктор Мустаци. Його тримала температура, він дуже був гарячий. Лишалося ще 3 єдиних дня і було б 10 днів закінчення цієї коми. Ми всі і врачі надіялися, що він розплющить очі. Але хлопець так і не розплющив очей і помер. Ми в понеділок прийшли до Саші, і врач вийшов і каже, що він півдесятого ранку помер. До війська служити за контрактом хлопець пішов у 19 років. Бабуся Олександра згадує, відмовляла онука, як могла. Він каже, що я хочу в армію. Я його просила, що Сашуня, може підеш в армію? Так, ні, я піду на контракт. Із батьком юнак поділився, хоче вчитися на військового і стати офіцером. Він коли був останній раз в відпустку, він мав до осені цього року добути контракт. А потім в нього була така, він хотів далі вчитися на воєнного офіцера. Бійця відспівали священики, в останню дорогу провели родичі, побратими та земляки, які й не були з ним знайомі, як колишній атовець із Хмельницького Ігор Олійник. Максимум, що ми могли, це вшанувати пам'ять. Ми приїхали делегацію, вшанували пам'ять Олександра. Координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Надія Дзекар каже, у намаганні допомогти кожній родині атовців бачила всяке, та коли гинуть геть юні хлопці, опанувати себе неможливо. І, на жаль, сьогодні це не перший випадок, коли такі молоді хлопці гинуть за Україну. Йому було лише 21 рік. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр. Каски як решето, гільзи, рештки снарядів, особисті речі воїнів, опалені прапори та шеврони і сотні світлин – це лише частина експонатів музею АТО. У ньому дві зали. Одна – присвячена моментам з життя учасників АТО та волонтерських організацій краю. Друга – пам'яті 17 загиблих в АТО воїнів зі Старокостянтинівщини. Мати загиблого бійця Олександра Мандебури, пані Інна, зізнається, що відкриття музею для них – важлива подія. Відкриття музею стає для нас дуже значущою датою. Це дуже, дуже для батьків, для родин, які не дождались своїх дітей, важлива подія. Тому що є такі в народі вислів, коли говорять, що людина жива, поки про неї пам'ятають. І я так думаю, що коли є музей, то пам'ять про наших синів буде в людських душах, в людських серцях. Валентина Яроцька принесла до музею вишитий бісером невеликий прапор України. Його поставили біля фотокарток її сина, який загинув на сході України. Він мене просив, що виши мені прапор України і щоб я любувався цим прапором. Я йому вишила. Мене просили, що при житті, але я, так як він мене попросив, я не встигла це зробити. І я вирішила в пам'ять те, що він мене просив, я вирішила зробити такою. Ну, на пам'яті. І принести в музей сюди, щоб він любувався, смотрел з стіни, з портрета. У музеї більше 200 експонатів. Їх зібрали як волонтери, так і військові та члени їхніх родин. Загалом же від задуму до втілення цієї ідеї у життя пішов рік, розповідає голова правління громадської організації «Учасники АТО» міста Староконстянтинова Сергій Жмурко. Ми потихеньку зробили ремонт і облаштували таку музейну експозицію, для того, щоб могли долучитися всі містяни і діти, подивитися на те, що твориться, де приймали участь, в яких бойових діях наші земляки. А ті, хто повернувся з війни, могли або себе впізнати, чи своїх товаришів, подивитися. Куратор музею АТО Анатолій Борсук переконаний, що тут буде центр військово-патріотичного виховання молоді району. Основною метою цього музею було почтити пам'ять тих героїв, які загинули
визволяючи територію України і борючись за Україну, і створити потужний центр військово-патріотичного виховання, на що буде звернуто особлива увага, це наше підростаюче покоління. Такий музей, він, я рахую, що він край необхідний для збереження правдивих історичних фактів, для того, щоб донести для людей, що це дійсно не якесь міфічне АТО, яке знаходиться десь там, а що це визвольна боротьба, це визвольна війна, на якій гинуть люди. Це треба доносити людям. Музей АТО працюватиме без вихідних 7 днів на тиждень з 9 до 18 години. Любов до малювання і прищепила вчителька початкових класів. А потім батьки помітили, що коли Аріні було особливо важко, вона просила принести аркуш паперу та олівці. Могла настільки заглибитися у процес, що часом навіть не чула, коли до неї зверталися. На самій виставці маленької художниці не було. Залишили її вдома з бабусею, але вона настільки переживала, її хвилювання передалося і мені. Раніше не замічала за нею, а вона переживає реакцію, от яка реакція буде в оточуючих, хто буде дивитися, хто що скаже і хто як оцінить її роботу. Провести таку виставку в обласному художньому музеї запропонувала Аріні та її батькам лікар-психіатр Наталя Підкалюк. Вона вважає, що привертати увагу до дітей з рідкісними захворюваннями треба постійно. Важливо, щоб вони не відчували себе ізольованими від суспільного життя. Адже коло їхнього спілкування і так вкрай обмежене. Дитині легше розслабитися, коли вона малює. Тобто, не завжди діти можуть по-дорослому розуміти якісь проблеми, переживаючи їх по-своєму. Тобто, папір і фарби допомагають залишити частину цих переживань зовні. На цій виставці лише частина Арінчиних робіт. За словами мами, вибирала найкращі. Раніше Аріна малювала на більших аркушах, потім перейшла на формат А4. Зараз роботи у неї стали ще менші. Через слабкість м'язів їй важко відривати руку від поверхні. Цю роботу вона кілька років тому малювала пастеллю. Зараз Аріна все більше малює фарбами, бо мазки пензликом вимагають від неї менших зусиль. Це в нас робота, це соняшники, це вночі. Це не дуже вночі воно вийшло, але, як вона говорила, що це як ніч. Не знаю, чому там хмарка, але це теж така задумка в неї. На відео, яке записала спеціально для першої виставки Аріни, дівчинка каже, що для того, аби малювати, не обов'язково бути професійним художником, тому що малювання, на її переконання, передусім поклик душі. Наталя Захарчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.